Хочу нагадати, що в цьому році було прийнято рішення і укладення договора з трьома банками. Державний ощадний банк – 450 мільйонів гривень кредитна лінія, Державний експортно-імпортний банк – 450 мільйонів кредитна лінія і Укргазбанк – 300 мільйонів гривень кредитна лінія. Ми підписали угоди з усіма цими банками на початку липня. Тобто липень і серпень – два місяці, коли наші розпорядники вже могли вибирати кошти із вказаних банків. Станом на сьогоднішній день ми вибрали кредитних ресурсів на суму 333 мільйона гривень або 27,8%. Чому я сьогодні виношу це питання? Тому що з однієї сторони є економія бюджетних коштів, тобто якщо ми не вибираємо в липні або в серпні, вибираємо в грудні, то це ми менше сплачуємо відсотки, але є у нас ризики і проблеми. Це ті проблеми, з якими ми вже стикались. Це тоді, коли ми багато надаємо фінансування, або навіть не багато, але на рівні держави не своєчасно наші органи Держказначейства проводять фінансування. Тому звертаюсь до головних розпорядників, саме цих, яких я нижче скажу. В розрізі банків по Ощадбанку вибрано 22%, 102 мільйони, по Укрексімі 133 мільйона, 29%, і по Укргазбанку вибрано 97 мільйонів гривень або 32%. Тепер в розрізі головних розпорядників. Більш активно вибрало кошти управління капітального будівництва – майже 50%, департамент міського господарства – 53 мільйона або 14%, і управління дорожнього господарства – 17 мільйонів гривень або 6%. Ми направили листа до головних розпорядників бюджетних коштів, щоб вони нам надали департаменту фінансів інформацію щодо виборки, в якому місяці яка сума, тому що ця інформація потрібна для банків. І крім того, ми звернули увагу, якщо є якийсь ризик невикористання коштів по тим чи іншим заходам або об'єктам, надати інформацію для перерозподілу. Я ще раз звертаюсь до цих трьох розпорядників, що сесія 15 вересня, ви розумієте, що слідуюча сесія, навіть якщо ми не використаємо якийсь розпорядник, то тоді дуже складно використати іншому розпоряднику, освоїти ці кошти. Хочу доповісти також, що ми проводимо роботу по ефективному управлінню місцевим боргом, одним з інструментів якого є дострокове погашення основної суми боргу. І станом на сьогоднішній день при запланованих на 2021 рік погашенню 727 мільйонів гривень, уже 545 мільйонів погашено. З врахуванням і дострокового погашення, і знищення кредитних ставок з окремими банками була домовленість, то ми зекономили в цілому більше 33 мільйонів гривень. І підсумовуючи, хочу сказати, що згідно статті 7 частини 7 статті 78 Бюджетного кодексу при перевиконанні дохідної частини загального фонду місцевого бюджету за підсумками першого півріччя або наступних звітних періодів на більше ніж 5% ми маємо право збільшувати обсяг бюджету. Тому сьогодні готуються пропозиції по збільшенню обсягу бюджету і по шляхам направлення вказаних коштів по видатковій частині бюджету. Дякую.